Я працюю оператором з контролю продукції на заводі LG Chem. Моя суть моєї роботи заключається в тому, щоб перевіряти суть сплаву на акумуляторах, ну, які ми виготовляємо. Роботу працюю я по 12 годин, є дні і нічні зміни. До роботи довозить автобус, забирає з автобус, також привозить додому. Проживаємо ми в комфортабельних будиночках, ну, по 6 чоловік. В будиночках є душ, там плазма, Wi-Fi, ну, тобто холодильник, туалет. Ну, всі умови для проживання. Проживаємо, самі будиночки знаходяться в місті Канти-Врославські, тобто тут є недалеко до магазинів, банків, канторів і так далі. Пошли.